Дивіться, народ, що мені дали помацкати. Травматичний револьвер Курц називається. Від компанії СЕМ. Хто не знав, раніше вони такої повністю форми випускали під патрон Флобера револьвери, а це травматичний 9 ПА. Так. Цікава штука, так. Тут можна вже, сподіваюся, так класати. Самовзвод є. Він виходить не ударник в даному випадку, а так і називається бойок. Тому що ударник ВАР-15, а тут бойок. Тобто він такий маленький, а по ньому б'є курок. Тому він бойок. Прикольна штука, зроблений доволі специфічно. Чимось трошки нагадує Ругер. Таке покриття доволі цікаве, до речі. Рукоятки дерев'яні, це навіть не пластик. Зверніть увагу, тут є така педалька, натискаєте, випадає така спеціальна штука. Це щоб вибивати гільзи, тому що що? Правильно, тут немає відкидання барабану в бік. Тут такий прапорець, який совується вниз і, як то кажуть, по-наганівськи просто прокручуєте, по одній гільзі вибиваєте, так само по одному патрону споряджаєте. Так, я сподіваюся, камори там буде видно. От. І зверніть увагу, вибачте, що я якби стволом на вас показую. Але пальці ось іде камера під сам патрон. Я так розумію, тут повинен бути або мункліп якийсь, який тримає, або просто тут камера зроблена як у травматичного пістолета, тобто під гільзу без ранду зовнішнього, а звичайна пістолетна гільза. І десь за 5 мм до кінця барабану там іде звуження. Якщо буде видно, можливо, буде видно, якщо заглянути, то там йде звуження, і потім, як бачите, тут отвір уже менший, а вихіди ствола ще менше. Можливо, тут ствол навіть конусом зроблений. Коротше кажучи, якщо вам буде цікаво, ви пишіть в коментарях, я тоді спробую повністю зробити огляд по цьому револьверчику, доволі цікавому. До речі, немає цього прокласування. Ну, Double Action револьвер, як і повинно бути у револьвері. Але такий специфічний і прикольний. Ну, єдине, що палець трошки висить, звичайно, але то таке. Все, бувайте, підписуйтесь.